Рішення не прийнято. Я вже запрошую, я не знаю, як запрошувати. Галь, є ще депутати? Запросіть, будь ласка, скажіть, що ми почали роботу. Рішення не прийнято. Наразі ставила на голосування двічі включити. Шановні депутати, давайте підтримаємо звернення мешканців і все ж таки повернемося, щоб включити програму ЖКХ до порядку денного. Рішення прийнято. Далі розгляд питань про зняття з аукціону 5 комунальних приміщень, які планували приватизувати. Якщо їх не зняти з торгів терміново, то вартість майна впаде вдвічі. Яка необхідність була взагалі позачергової сесії, отака стільки багато питань, які не розглядали всі комісії? Тому що уже 25 числа об'єкт піде знижкою 50%. Тому вона і є нагальна саме 24-го, а не 26-го чи 27-го. Депутати проголосували зняття з аукціону 4 приміщень, а от зняття 5-го не набрало необхідної кількості голосів. Адреса – проспект Миру, 23. Про скасування рішення міської ради від 23.04.19, номер 1421, про приватизацію нежитлового приміщення. У вас є рекомендація, Олег Черняхович? Немає. Це просто показник. 4 об'єкта проходить за з'їздом, а 5 об'єкт не проходить. Ставлю на голосування рекомендацію депутатів повернутися. Рішення не прийнято. Якщо ми депутати і колеги, то не треба думати, що хтось хитріший одне одного. Якщо відбуваються якісь ігри, і ви думаєте, що ми далі будемо брати участь, то я точно так, як Олег Черняхович, не буду брати в цьому участі. І було б цікаво послухати просто аргументацію, бо я теж не заглиблювався в це питання, але аргументацію тих колег, які підтримали інші проекти, не підтримали цей. Хто не підтримав цей проект рішення, просить аргументувати чому. Хто має бажання аргументувати, хто не підтримав? Що ми робимо? Ми проголосували. У нас просто вже кілька колег вийшло, зокрема, мій колега по депутатському корпусу Олег Черніхович, плюс по фракції Владислав Савіцький в зв'язку з тими інсинуаціями, що відбувалися. Я зі свого боку здала картку. І я думаю, що я бачила ще кілька колег, просто полишили залу. Тому є сумніви, що залишиться кількість голосів на вирішення цього питання. Давайте ми попросимо колег повернутися. Аукціон відбудеться 16 числа за ціною нижчою, чим ми з вами голосували, на 50%. А саме ціна була 2 823 000, а тепер буде ціна 1 411 000. Ми втрачаємо половину вартості. 50% вартості. 28 депутатів. Сесія повноважна. Рішення прийнято. Після тривалих обговорень об'єкт таки зняли з аукціону, проте навіть завершити сесію не хотіли. Знову через незареєстрованість присутніх депутатів. Порядок денний 50-ї позачергової сесії вичерпано. Усі питання. Немає. Зараз сесія неповноважна, я не можу її закрити. Я пропоную, я прошу, давайте закриємо сесію. Ми можемо ще тут посидіти, можемо просто розійтися, але сесія не закрилася. І тому жодне наше проголосоване рішення не вступає в дію. Поставте картки і закриємо сесію. Ми виконуємо обов'язки лічильної комісії згідно регламенту, тому у нас 24 депутати міської ради, тому сесія є повноважною
і просимо головуючого далі виконувати свої обов'язки. Оголошую 50-ту сесію позачергову закриту.